Друзі, вітаю всіх на своєму каналі «Декоративний сад півдня України». З Крученко Джила. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас був зранку такий тут трошки приморозок, але вже у нас кілька днів тепло, повітря прогріте, земля теж, тож зразу все зійшло і все. Нічого не йде, не примерзло, хоча у воді там, де трошки було води, була навіть склянка зранку. Показувало мінус 3 навіть. Працюю. Вчора, позавчора, 2 дні тут ось цей кусок вигрібала. Це у нас тут був чорний двір. Зараз вивезла, тут були коміші сухі, злаки. І тут багато всілякого чого було винесла. Тепер ще лишилось таке, що це чоловік буде прибирати. 2 дні тут провозилася. Почала прибирати тут. Ну, тут прибрала вже ці кусочки. Цей один кусочок, тут повирізала все, обрізала тут 2 деревовидні гортензії, обрізала їх коротко, майже при землі, щоб вони були такі пишні. Тут у мене гортензія деревовидна рожева, бачите, гілочки. Так, матросик ходом не збиває з ніг позаду. І ось гортензія деревовидна Анабель біла, теж бачите, ось лишила 3 штурпачки. Да, матросик? Побрізала перовською. Перовською, бачите, обрізаю досить низько від землі. Тому що вона все-таки високі, ці кущики. А щоб вони були більш пишніші і не такі високі, то їх обрізаю так от коротко при землі. Тут один кущик, зараз покажу, тут ще один у мене. Так, ось він. Обрізала, що й не видно. Тут, бачите, навіть нічого не видно. Це все потім піде рости. Тут вже прунічки видно пішли на гілочках цих. Зараз покажу. От у мене чоловік обрізав. Просто таку, знаєте, грязну обрізку робив. Обрізав так, ну я буду ще її обрізати. Перовські, бачите, які ось довгі. Тут так видно вже, які бруньки, он тут великі. Дивіться, які бруньки вже, бачите. Теж обріжу так от низенько при землі, тому що, ну, я ж кажу, вона висока, не буде така висока, буде потребувати менше підв'язки, але буде кущ пишніший. Тут теж вчора повигрібала цей кусок, тут від лаки було дуже багато листя сухого, все повигрібала, повиносила. І так, перовський я обрізала, показала, які краще обрізати нижче. Ну, якщо ви хочете високий кущ, то лишайте от так, як тут. 20 см можна лишати, а то й більше. Покуди гілочки живі, можете обрізати, якщо ви хочете високий кущ. Якщо не хочете такий високий, то треба обрізати отак от при землі. Так, знаєте, вчора тут вигрібала і думаю, господи, в тому році я ще тут взимку. Взимку отут, хто дивився моє відео, от починаючи звідси, ось цього куска, тут ще була, ось тут видно, від злаків. Тут була ще купа сміття, я її вивозила, там далі до того пенька була купа глини. Теж вивозила, і там, де ящик, я туди все возила, піднімала, вирівнювала землю, щоб зробити таку площадку для ящиків, рослини в горщиках там у мене. Ставочок, до речі, теж в тому році, ще в цей час ми ще його докопували. А в цьому році вже як все помінялося за рік, тому що працюємо. Так, тут ще ось за сіткою, тут злаки, теж повигрібала вчора. Гріблася вчора цілий день. Так, ось тут ще злаки, тут все вигрібла, треба тут ще навести землі, тому що ось викопувала тут злаки, бачите, трошки получилися такі ями. Тут у мене цей ряд пустий були хризантеми, з комом викопувала, теж треба привезти землі, засипати. Цей ось город почала вирівнювати теж, тому що треба посадити дерева далі, а земля ще не готова. Тут земля взагалі років так 25, ніхто нічого б не саджав. Оцей кусок, от звідси і там, де попахано, це перший раз пропахано тут. Якщо ми ще ось до цього місця пахали в тому році, тут ще в нас городина росла. Так, матросик,
Не збивай мене з ніг. То тут це перший раз ми пропахали. І я хочу вирівнювати, не хочу, вже вирівнюю землю. Тут була така яма. Я возила сюди землю. Піднімаю. Тому що, бачите, який тут всюди різний рівень. От бачите, вище, нижче. От тут знову така ось яма зліва. Бачите, треба сюди буде навозити землю. А тут трошки гор посередині. Це вже принесла лопату. Буду лопатою звідси копати і кидати сюди ось вліво. Заповнювати цей нахил. Тут уже воду тягала сапою, ось тут недалеко сапою тягала землю, вирівнювала. Тому що треба посадити дерева, щоб вже була земля повністю рівненька. Ось тут посадила липу, ту, що з Одеси привезла, бачите. Поки обрізати не буду, не хочу її трогати. Можливо, ще й зацвіте, бо такі брунічки гарні, он, кругленькі, бачите. Рожевенькі такі брунічки гарні. А вожу землю, он там, бачите, стоїть мішок, купа землі. Отам купа землі, це я тачкою звідти вожу через оту хвірточку з дерева. Бачите, там зараз пройдуся. Оце вожу землю сюди, вирівнюю. Ну, не можу я так саджати, коли все криво. Тут теж стежку прогребла, тому що носили злаки свиням. Зараз їх он склала, аж отам, он, бачите, копичка така сперла. І там будуть вони вже далі. Даємо ці злаки свиням, вони собі їх там гризуть, мостять собі гнізда такі. Бачите, вже стає чище. Потім ще буду в дворі прибирати, потім вже покажу окремо. Оце я тачкою, оце йду, ось тачка на півдорозі. І тут ось, бачите, вже навозила землю, підсипала. Тому що тут взагалі оцей кусок був такий страшний, нерівний. Ну, ще треба буде довозити землю. Тут оці злаки звідси треба буде викопати, прибрати крайній лівий ряд і засипати землею. Тому що вони заростають і тут навіть пройти неможливо. Це я так оце з тачкою ходжу сюдою, це сюдою. Маю чим займатися. Ось оці дерева ось викопані, три деревини, тож спішу там з тією землею. Це наші сіянці від абрикоски. Посаджу їх, а восени, може, буду приколіровувати. І ось, ось бачите, тут ось доріжку видно, п'ятачкою накатала. Туди ходжу, копаю це землю і вожу. Ну, наразі, поки чоловік нічого не робить. Наразі він в лікарні, у нього вираз кашлунку. Це у нас кожен рік оце у нас таке. Іде загострення. І плюс ще він тут оце, коли пахав, викорчовував виноградник, теж надірвався, от воно йому дало. Так, ну сьогодні маю надію, що його вже випишуть. Так, морозники ось, чимерники. Ну, вже, я думаю, що якщо завтра ще буде така погода, то вони вже всі зацвітуть, багато буде, потім прийдусь, покажу. Так що, друзі, отак, і буду починати обрізати дерева. Ну, як бачите, роботи вистачає, треба там вирівняти, там навести землі, там погребтися. Тут ще треба, пообрізаю ці троянди. Ну, коли вже буду робити, буду показувати, розповідати, що, як я роблю, щоб... Ну, можливо, комусь щось буде в нагоді. Тут ось теж перовський росте ще сухий, ось кущик треба обрізати. Кажу, багато. Це от, що обрізала, це піде на дрова. Гілки ми перебиваємо, у нас така є дробілка, перебиваємо гілки, потім, ну, поки в мішках, а потім, я думаю, що буду засипати тут квіти, вже коли закінчу повністю всю обрізку. Все, що треба пересадити, пересаджу і буду, така собі буде мульча. Крокуси ці тут, гляньте, скільки вже їх. О, бджілки вже влітають, гудять. А зараз підемо до жасміна галоквіткового. Подивимось, там повинні бути бджілки. Так що, друзі, працюю, працюю, не покладаючи рук. Вон там жасмін в долині видно.
Так, де тут наші бджілки? Ой, а щось їх не видно. Ні, ось літають, літають є. Бджілки літають є. От така краса, бачите, жасміна. Ну що, друзі, показала трошки, чим займаюсь, що пообрізала. Гортензії деревовидні обрізала до землі, тому що вона буде цвісти на цьогорічних приростах. Буде пишненький такий кущик нарощуватись. Ну, в мене, по-перше, молоді геть, і я їх тільки в тому році саджала, так що в цьому році будуть нарощувати, набирати сил. Перовською теж при землі обрізала. І буду далі. Зараз буду, не знаю, що треба. Треба і те зробити, і те, не знаю, що вперед. Ну, треба йти землю гребти трошки, поки ще є сили. Потім уже таке вже лишаю собі обрізку після обіду, а зранку таке грибу, вожу землю, поки ще є сили, а потім вже таку роботу полегше роблю. Ну, друзі, все. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, слава нашим ЗСУ. Ворогам нехай бумерангом вертається все, що кожен зробив для нас, для України, для українців. Все буде Україна, друзі, і всім пока!